протримали четверо суток, товкли всю дорогу, почки, оце задниця, все палками якимись. Оце все чорне було, це все ляшки, ноги на ширину плеч, оце ставиш, отако скільки можна, вони зсередини це б'ють. По гомілках, по цьому, по почках, руки ні, лице, а, з коліна. Коліна він, а рубашка досвітиться, і він з коліна як дав, то зуби вищеднулися. Що там? Я кажу, а я ж тут почав плювати. Він, що там? Кажу, та зуби вибив, а він, це плохо. Село Василівка було окуповане разом із Снігурівкою на початку березня 22-го року. Пані Тетяна разом із односельчанками під протокол розповідає, що довелось пережити в окупації. Пригадує, додому прийшли ФСБшники. Шукали її 40-річного сина-рятувальника, який передавав дані про окупантів українським військовим. І вони почали виламувати двері в гараж, у сараї, скрізь і шукали. Все шукали, розбивали. Потім витягнули мене на город попід руки, а він в кінці города стояв. Так метрів 20, мабуть, чи 30. І ще хлопці. І вони почали питати, там ваш син є? Кажу, ні, немає. Питаємо останній раз, якщо є, кажіть, бо вам буде погано. Кажу, ні, мого там сина немає. Вони знову двір затягнули. І знову почали питати. Вони все знали про нього. Били так, що рідні ледве впізнали, розповідає Наталя про свого зятя. Чоловіка разом із іншими односельцями забрали росіяни, катували і тримали у відділенні поліції в окупованій Снігурівці близько тижня. Розповідали, били дуже часто, вони були і синники, і електрошок пускали. І постійно вони були, надівали їм мішки якісь на голову, щоб вони навіть не бачили, де і що. А через 6 суток взагалі не то, що не давали не їсти, не пити, нічого. Сусіднє село Павлівка. Тут, говорять місцеві, стояли війська так званих ЛДНР. У Віталія вимагали зброю, кілька разів обшукували та, говорить, ледве не вбили. Мене заганяли в погріб, гранату хотіли кидати в погріб. Стріляли по мені з пістолету. Прям стріляли бойовими? Да. Ну, там духом прилетіло. Ну. Бо я йшов до них, а вони ж, типу, не підході, будемо стріляти. Ну, я йшов, і все одно було. Ви до них йшли, хотіли щось запитати? Ну, вони, так, тому що вони ж забирали мене, ж паспорт забрали, в мене ж немає документи, хату перевернули. Ну, раз шесть мене, що оружя шукали, що цей, ну, якби так. Ну, вели себе нечемно, некрасиво. Спеціальна моніторингова місія при агенції Вестсапот документує злочини, скоєні під час окупації. Представники організації спілкуються із цивільними, які піддавались насиллю, побиттям та іншим порушенням з боку окупантів під протокол. Ні, я ненавиджу це говорити, але нічого нового. Нічого нового. Все, картина така ж сама, як і в Харкові, як і в Балаклеї, як в Ізюмі. Питки, знасилування, запугування – це ще найльготніший варіант. Причем это, повторяю, делается на каком-то зомбированном массовом характере. Это не единичный и не полуединичный случай. Это просто... Протоколи, складені представниками місії, будуть направлені до Гааги. Далі ними займатимуться правоохоронні організації. Сьогодні таких протоколів вже тисячі, говорить Сергій Невструєв. Люди, багато не знають своїх прав, тому існують правозахисні організації «Human Rights», которые права человека защищают в первую очередь, а не права государства или права каких-то отдельных корпораций или еще чего-нибудь. Права человека. Моніторингова місія продовжить свою роботу на Миколаївщині та на інших деокупованих територіях півдня. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.